49-й театральний сезон у Сумському академічному театрі для дітей та юнацтва добігає кінця. За рік на сцені була задіяна низка молодих акторів та режисерів. Створений ляльковий відділ, у стіни театру навідалось понад 30 тисяч глядачів, а найголовніше – презентовано 8 прем'єр, 5 для дорослих і 3 для малечі. На сьогоднішній день наша мета як закладу мистецтва, ну от ви знаєте, є таке поняття як фронтовий тил, це у нас фронтовий тил ми на сьогодні. Тобто людина, як і будь-яка жива істота, не може без того, щоб не переключитись. Оце таким місцем, де можна відволіктись від всіх проблем хоча б на десь на кілька хвилин, можливо, півтори-дві години, оце і є наше головне завдання, завдання нашого театру. Я думаю, що ми з ним впорались. Незважаючи на близькість Сум до кордону з державою-ворогом, постійні тривоги та відключення світла, зал театру завжди був заповнений, а акторський склад продовжував тішити як дітей, так і дорослого глядача виставами на будь-який смак. Мені настільки приємно, що в нашому місті, в самому воєнному стану, коли надзвичайно людям складно, є такий театр, є такі люди, які працюють в цьому театрі. Це ну, не просто якась, знаєте, там ну, така спогад про мирне життя. Це дійсно це надзвичайно приємно, це і надзвичайно важливо. Так само, як і в нашому університеті є надзвичайно важливо, коли ми, знаєте, то не похмуро, без настрою. Треба вірити, треба жити життям. Життя іде сьогодні. Воно наповнене життям і воно наповнюється в тому числі такими подіями, як сьогоднішня прем'єра. Театральний сезон ну, просто чудовий, ще раз повторю. Була на декількох виставах, наприклад, вакансія для сучого сина – це взагалі феєрверк. Отело на малій сцені – взагалі вразила вистава. Я не уявляла собі, що трьома персонажами можна в такій напрузі, в приємній напрузі держати глядачів. Театр змінився внутрішньо, театр змінився зовнішньо, територія. Що я можу сказати? Я побажаю Миколі Михайловичу вдачі, у нього хист, який не востребуваний в повній мірі. Хай Бог дає здоров'я йому, хай Бог дає вдалих репертуарів і нових вистав акторам цього театру. І процвітання. Це театр, це ну, дійсно великими літерами театр. Перед останньою прем'єрою вистави для дорослих, грамота могилів міської та обласної ради, а також начальника Сумської обласної військової адміністрації були нагороджені актори та персонал театру за високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва. Потім на глядача чекало феєричне дійство на сцені. Вистава «Віолончель» сумського автора Євгена Шинкаренка на лад режисера-постановника Ігора Азарова. Це вистава, в якій є багато чого. Тут є сильні почуття, тут є кохання, тут є зіштовхнення різних світів, людей з різних світів, з різними цінностями. І ті почуття, які виникають, вони змушують героїв переглядати свої цінності, пробувати відмовитися від них. І водночас, да, тут просто постає питання, да, чи лишитися собою, чи ставати людиною, яка буде все-таки десь в чомусь відмовлятися від своїх ідеалів. От, і заради чого, якщо це кохання, чи можна так робити, чи ні. Тобто тут є ну, такий вирій різних емоцій, великий спектр емоцій, які будуть знаходити відгук в серцях глядачів і дарувати їм теж дуже сильні, потужні, щирі емоції. Тому що зараз я проживаю в Сумській області, я тут недалечко живу. А тим більше, що сама п'єса «Віолончель» була написана в місті Сума 20 років тому. От на Ліванівського я жив на квартирі. Ну, зміг приїхати, приїхав.
Завершиться 49-й театральний сезон 6 та 7 липня. Об 11-й малеча зможе побачити прем'єру дитячої лялькової вистави «У пошуках справжнього друга», а о 17-й дорослі подивляться прем'єрну виставу «Віолончель». А далі на акторів чекає заслужена відпустка та підготовка до ювілейного 50-го театрального сезону.